Братья поляцы з України, з Харкова, жовніш войска українського, це поздоровіч, войска польське. Пару слов. Уважаемые польские войска, мы вас поздравляем от украинской армии, от Збройних сил Украины с вашим праздником. Так как у нас происходит сейчас война, думаю, никто не пожелает так, чтобы было ни у вас, ни в любой стране, чтобы все прекратилось мирно, чтобы мы жили всегда в добре, в доброте, любили своих родителей, любили своих мам, бабушек, всех, полностью всех своих семей. Так же само желаю и для вас, чтобы вы любили всех своих сожителей, всех своих соседей, государств. Понятно. Для того нам потрібно звичайство. Очищать наші терени від смруда комуністичного, російського, путіновського. Рівніш поздравим від війська українського. Слава Україні! Героям слава! Вітам поляці, рівніш від обличчя Майдана, майдановців. Теж хочемо поздравити поляків, привітати з Днем війська польського. То рівніш, як і для Польщі, швента жеч. І для нас рівніш. Шановні поляки, я радий вас привітати з вашим святом, з Днем Війська Польського. Я хочу побажати, щоб у вас і у нас завжди була можливість прогнати будь-якого загарбника, щоб була зброя в руках і у вас, і у нас. Щоб ми гідно зустріли цих непроханих гостей. Попитки. Мовімо о тим, щоб цивільним людям, полякам, роздач бронь. Щоб не тільки військо польське броніло свій край і суверен терени польські, а й рівніш всі мали можливість бронити свій край. Всі поляці, щоб були здольні, щоб не мали патерналізм і невольницьке заховання в душах, а щоб були як американі. А щоб були як американі, то повинні уміть пощадать там бронь. Щоб окупант, не дай Бог, не пшишет і як двох кочент головами не єбнув один другого. А потім в рамках того окупанта те коченти почали себе вишарпивати тважі. Для того і повинні ж ми і ви знати вже бронь в ренцах поляків, в робі поляків, другом Америком в Європі. Рівніш нас, рівніш.